75% від суми залишків коштів бюджету краю на кінець 2023 року направити на потреби ЗСУ. Таку пропозицію виніс на розгляд членів бюджетної комісії депутат Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Будемо розглядати бюджет, і в цьому бюджеті моя пропозиція – це кошти з вільного залишку на ЗСУ 75%. Це область може зробити і повинна робити в цей час. Ми бачимо, що робиться навколо України, ми бачимо, як в якому стані наші війська на сході і на півдні воюють. Кошти потрібні, сьогодні кошти потрібні армії. Кожен куплений дрон – це життя українського військового, і про це треба знати не лише там, де ці бойові дії йдуть, а й на Закарпатті, де мир і спокій, дякуючи нашим військовим. Біля 75 мільйонів попереднього, але це буде все сформовано на 1 січня. Ми говоримо про вільний залишок, який буде на 1 січня. Це ніяким чином не затрогує бюджети наших підприємств, програми, тому що вони будуть прийматися в цьому році. Майже півмільярда гривень область втратила через ПДФО військових, тому потреба у перерозподілі грошей та пошуку вільних коштів для фінансування військових програм неабияка, вважає очільник департаменту фінансів ОВА краю. Вважаю, що і при розподілі вільних залишків теж на військові потреби буде спрямовано велика сума коштів на ті програми, котрі ми навіть цього прийняли розпорядження голови військової адміністрації. Появилася нова програма для матеріально-технічного забезпечення військових формувань, придбання дронів та пікапів. Внесено зміни в інші програми, щоб розширити можливості витрачання коштів в місцевих бюджетів для військових потреб. Члени комісії підтримали пропозицію перенести розгляд цього питання на наступну сесію, а не на останню у 2023 році, що відбудеться 21 грудня. Проте Володимир Чубірко планує підняти його у сесійній залі. На порядку денному засіданні комісії також проєкт бюджету краю 2024 і внесення бюджетних змін здебільшого на фінансування комунальних закладів регіону.